То есть не соблюдены конституционные права моей семьи, которые я постараюсь защитить в суде, поскольку я не нахожу других способов решения наших проблем. Така роль – це великий подарунок, бо прожити 400 років в одному фільмі і ще в такому фільмі це мало кому так пощастило, я думаю, чи кому взагалі. Великою такою подією, однозначно великою для міста Чернігова, стане 27 березня. Вперше в нашому місті ми будемо відзначати День магдебурзького права. Ми знаємо про те, що магдебурзьке право було в Чернігові, але тим не менше ніколи не привертало до цього велику увагу. Ми запрошуємо фахівців, які свого часу захищали свої дисертації з цієї теми, і які можуть розповідати про наше магдебурзьке право і які права Чернігова. Чернігів мав. Нещодавно ми розповідали про життя в ізоляції двох жінок з міста Миколаївка. У нашу редакцію звернувся чоловік, який сам доглядає за жінкою та донькою з інвалідністю. Через відсутність пандусу у будинку не може вивезти жінок на прогулянку чи навіть за потреби доправити у лікарню. Та й саме помешкання, 18 квадратних метрів, не пристосоване для життя у інвалідних візках. Разом з чоловіком наші журналісти ходили на прийом до заступника міського голови. Олександр Стукало просив чиновників розглянути можливість надання його сім'ї іншого житла, пристосованого для інвалідів. Звернення чоловіка розглядали тиждень. І ось якої відповіді він дочекався. Все, що можна чим допомогти, ми вже будемо допомагати. Але ми бачимо прекрасно, що житло видати ми не можемо зараз. Надії на те, що якась із квартирних черг, у якій з 90-х років стоїть Олександр, до нього наблизиться найближчим часом, немає. У виконкомі Миколаївської міськради чоловік під п'ятим номером. У вас чи квартирна черга номер 5. Впереді два учасника бойових дій, багатодітна родина і одинока матір. В позачерговій очереді у нас теж є, знаходиться 9 осіб, із них, із цих 9, впереді стоящі особи всі з інвалідністю, і які ЧАЕС першої категорії. Чиновники кажуть, міська рада розпоряджається тільки житлом, яке є у комунальній власності. Загалом це квартири, господарі яких померли, і стан їх далеко не кращий. На першому поверсі немає висвобожденого житла. Є однокомнатна квартира, опять же, п'ятий поверх, вона після пожежі. Будівництво нового житла місто не потягне, кажуть у міськраді. Наразі є проєкт на спорудження багатоповерхівки для працівників Слов'янської ТЕС. Але й там розраховувати на квартиру Олександру Стукало, скоріше за все, не варто, бо він аж восьмою черзі. Я б, допустим, бачу зараз ближайший вихід, це все-таки помінятися на перший етаж. Там на очереді я стою, тут на очереді я стою. Тобто просвіта і перспективи, як ми не побачили. Натомість, зі свого боку, чиновники обіцяють все ж таки розглянути можливість встановлення пандусу або підйомника у будинку, де мешкають інваліди. Цю справу доручили голові комітету доступності для інвалідів, який створений при міськраді. Страх, нерозуміння і неприйняття тих, хто контактував із хворими. Україною шириться паніка через коронавірус. У Чернівцях люди домоглися того, щоб дружину хворого також госпіталізували. Хоча наявність у неї недуги так і не підтвердили. А в Міністерстві охорони здоров'я запевнили, що самоізоляція вдома є безпечною. Втім, психологи пояснюють таку реакцію людей банальним страхом перед невідомим. Люди реагують на стрес. І стрес є великий, та він пов'язаний не тільки з коронавірусом, він пов'язаний з тим, що люди не почувають себе безпечно в країні, що вони не розуміють, що діється, що розчаровуються в своїх надіях і сподіваннях. А ситуація з коронавірусом дає можливість знайти точку, де можна себе проявити, де можна оцей стрес, ніби від нього звільнитися, можна агресувати. Водночас медики нагадують, коронавірус передається контактним шляхом, а от повітряно-крапельний досі не підтверджений. Тому, щоб вберегтися від хвороби, ключовою є особиста гігієна. Вчені говорять, що якщо від хворої навіть людини на коронавірус бути на відстані 1,5 метри і заживати всіх заходів безпеки, тобто користуватися антисептиком, вчасно мити руки, не торкатися і сумісними речами не користуватися, то в теорії заразитися від цієї людини ви не можете. Найчастіше це є брудні руки, контакт, і це
є уражені продукти харчування і вода. Наприклад, якщо людина знаходиться, умовно кажучи, біля столу, на ньому знаходяться якісь страви і знаходиться склянка води. Людина говорить, слюною розбризкує, умовно кажучи, цей вірус і відходить. Інша людина підходить, випила з тієї склянки і поїла. От такий ще може бути механізм передачі. Не лише часто мити руки і уникати масових скупчень людей, а й дотримуватися інформаційної гігієни, радять фахівці. Передусім, ретельно перевіряти інформацію щодо поширення недуги, аби уберегтися від фейків. Адже завдяки коронавірусу дуже легко маніпулювати суспільством та відволікати його від інших подій, що відбуваються, наприклад, у політиці та економіці. Коли це підігріто мас-медіа, соціальними мережами, воно здається дуже страшним і дуже великим. Притому так можна не дивитися на реальні проблеми суспільства, від чогось можна відволікти людей. Люди можуть сконцентруватися на такому маленькому і конкретному, і не бачити глобального. І це, напевно, відбувається в Україні. Мусимо включати розум, мудрість і спокій. Нами маніпулюють, ми маємо це зупинити. Нами маніпулюють не вперше. Без наших зусиль нічого не станеться. На сьогоднішній день таке наше велике завдання – це якось вгамувати паніку, забирати оці от фейкові новини і налагодити правильний контакт з нашими співвітчизниками, які проживають в Італії, і, відповідно, з громадянами, які хочуть потрапити до своїх родичів або, навпаки, забрати їх з Італії. Тобто це повинно відбуватися правильно. Наразі, за даними МОЗ, в Україні лабораторно підтверджено один випадок захворювання на коронавірус. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Іван у пошуках одноразових масок для обличчя. Ходить від аптеки до аптеки, але поки безрезультатно. 12 аптека, а може і 15. І нема ніде? Нема ніде. Іван далекобійник. Через кілька днів їде за кордон. На границях буває, кажуть, що знімають з машин, з маршруту, з автобусів. Ну, бо без маски, там требують маски, говорять. Медичні маски б'ють рекорди продажів. Одноразових у аптеках немає. Інших взагалі немає одноразових? Немає. А давно вже нема? Ну, напевно, більше тижня. Тобто люди розкупили? Так. Да. Масово так купували? Так. Да. Ажіотаж пов'язаний з поширенням коронавірусу, кажуть фахівці. Нових поставок одноразових масок немає, адже виготовляють їх у Китаї. Додають, ліпшою альтернативою є марлева пов'язка. Їх в аптеках вистачає, але постачальники спекулюють на цінах. Звичайна масочка тканева була гривні 70. Зараз нова ціна ми отримали 33,50. Була розцінена по 33 гривні, і відповідно вона стоїть зараз матеріально вся відложена, ми повертаємо їх, займаємося питанням повернення його на фірму, тому що ціна не відповідає якості. Фірми є, які завищують оптову ціну для аптеки, і відповідно ми мусимо, так як аптека обмежена в націнці, ми націняємо ці маски, вони виходять за дуже дорогі для людей. Ми ці маски повертаємо на фірму в даний момент. Не на камеру фармацевти зізнаються, самі дивуються цінам. Паніка через коронавірус породжує завищення вартості. Це залежить від постачальників. Якщо постачальники піднімають свої ціни, аптека може або відмовитися закуповувати цю продукцію, шукаючи де дешевше, або закуповувати у разі таких пропозицій, якщо немає. Але наскільки мені відомо, антимонопольні органи вже зайнялися таким спекулятивним підвищенням цін. І ця ситуація повинна бути під контролем держави. Сподіваюся, так воно й буде. Марлева пов'язка є багаторазовою. Виготовити її можна і власноруч. Прати, прасувати і використовувати знову. Але носити її всім не варто, лише хворим, аби не заражувати здорових людей. Що треба самому думати за себе і самому захищатися від всіх вірусів. Іван ушити ніколи придбав марлеву пов'язку у аптеці. Медики додають, окрім одноразових масок, більш ніякого дефіциту немає. Всі ліки у наявності. Просять людей не панікувати і не створювати штучний ажіотаж. Анна Яцук, Олександр Бойко, новини Рівного. Конечно, очень отличается уровень предлагаемых зарплат для представителей этой профсферы среди зарубежных работодателей. По отношению к нашим. Если, например, за рубежом предлагаемые зарплаты стартуют от 20-30 тысяч, то, к сожалению, украинские работодатели предлагают заработные платы от 12,5 тысяч гривен. Більше половини пропозицій від українських роботодавців припадає на Одеську область. По
украинским работодателям. Естественно, самый большой спрос в Одесской области. Практически половина всех размещенных вакансий приходится именно на Одесскую область для представителей данной профсферы. Согласно анализу базы вакансий резюме за последнее время, самым большим спросом на наших представителей профсферы морской транспорт пользовались из стран Китай, Польша, Германия, ОАЭ. Есть несколько вакансий даже из таких более екзотичних направлений, як, наприклад, Гвінея, Еквадор. Більше чверті усіх вакансій для зарубіжних моряків надає Китай, зазначила експерт. Боксери-юнаки з Чернівецької, Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей на базі спортивного клубу «Локомотив» в найближчі декілька днів боротимуться за звання кращих на зональному чемпіонаті України з боксу. Ми вже не перший такий турнір проводимо, і люди хочуть сюди їхати, їм подобається проводити в нас змагання, так що ми раді їх приймати. Хлопці після чемпіонату зонального чемпіонату України відбираються до збірної України і виступають на юнацьких змаганнях міжнародних. Змагання зазвичай проводяться на двох боксерських ринах, але те непорозуміння, яке було між обласним управлінням освіти і Федерацією боксу, я думаю, що воно знійде на нівець і будуть два ринга. Подальше будемо змагання проводити по всіх правилах. Власні сили на чемпіонаті продемонструють і 20 буковинських боксерів. Міська федерація боксу спільно з обласною федерацією боксу підтримує і організовує цей захід. І ряд спонсорів, які долучилися до допомоги. Вони дають досвід, впевненість. І це той шлях, який повинен пройти спортсмен. Всього на зональному чемпіонаті України з боксу виступить 80 юних боксерів. Серед них і 12-річний Кирил Тумчук з міста Коломия. Хлопець займається боксом вже 6 років та зміг у минулому році у своїй ваговій та віковій категоріях стати чемпіоном України. В Чернівці юний боксер приїхав з єдиною метою. Поїхати на чемпіонат України місто Одеса. Я хочу завоювати путівку на Європу. У нас були тривалі збори літом, і ми тренувалися кожен день по 2 години. І так ми підготувалися до цього турніру. Дякую завжди перемоги від себе. І завжди, щоб мене тренера підтримували. Петро Гайдашук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Дніпрі вшанували пам'ять справжніх захисників свободи та гідності країни. У Дніпровському музеї АТО відкрили виставку, яку присвятили героям Небесної Сотні. Незвична експозиція у вигляді банерів розповідає про 6-річні намагання країни захистити власні кордони від навали російських агресорів та загарбників. Мандруючу виставку із назвою «Війна РФ проти України» побачать всі мешканці області. Ми планували експонувати її по районах, і щоб через районні осередки громадських організацій ветеранських, щоб саме ветерани в районах були гідами і презентували її в районах і розповідали, ну, як кажуть, з перших вуст про те, що там відбувалося, щоб було, ну, більш емоційне сприйняття. Після Дніпра експозиція помандрує всіма районами регіону. Експонуватимуть виставку у районних центрах Нікополя, Павлограду та Кам'янського, аби якомога більшість людей побачила незламну волю до перемоги всіх військовослужбовців, котрі щодня боронять кордони країни ціною іноді власних життів. У нас 20 банерів. Одна частина – це військові, це бойові, це битви, це персоналі, це, ну, такі якби наскрізні моменти, да, ну, самі актуальні, такі самі значущі. Це наші кіберги, це оборона Авдіївки, це трагічні і Дебальцево, да, роковини, яких ми зараз відзначаємо, це Іловайські події. Да, ми можемо говорити, і от ми стоїмо, да, в нас і бачимо міжнародну підтримку, да, воєнні злочини РФ, щоб не забували, і війна триває. Да, є банер і такий. Да, ну, тобто, самих різних поглядів, да, ми говоримо і про медиків, і про волонтерів, про журналістів, про наші втрати. Тобто, кожні події, кожні такі, да, актуальні, болючі теми, в нас банер присвячений.
Окрім банерів, відвідувачам експозиції продемонструють фільм «Шляхами героїв», який розповість про погляд молодого покоління на сучасну війну. Ба більше, містяни та гості мегаполісу зможуть поспілкуватись із свідками та учасниками українського спротиву. Такі банери повинні бути, мені здається, на кожному плакаті нашого міста, на кожній, замість реклами недолужої політики, я б так би мовити, а повинні бути от саме такі плакати інформаційної змістом, щоб люди читали, тому що багато хто не дивиться, багато хто дивиться російські канали у нас в Україні. Розуміє, яке ставлення у них до цього всього, байдуже ставлення, мені не байдуже. Так, ну як не крути, але інформаційна війна триває досі, і виграємо і ми її чи ні, залежить тільки від нас. Переглянути виставку у музеї АТО можна буде протягом 2 тижнів. Згодом вона помандрує районами області. Окремо міжнародну частину виставки експонуватимуть у посольстві України у Литві. Об'єктив, 27 канал. Життя української хати коротке, від війни до війни. Такими словами розпочинається фільм Михайла Іллєнка «Толока». Всі хороші справи в Україні якось об'єднуються толокою. І наш фільм дійсно присвячений цьому феномену нашої культури і нашої незнищенності. У фільмі багато символізму. Шевченкова Катерина, народна пісня, живучі традиції. Сюжет охоплює 400 років у пошуках таємниці Толоки. Якщо напередодні хату спалила блискавка, необережні діти, заздрісний сусід, п'яний старший брат, відьма, чорнобильська аварія, чи знищив набіг кочовиків, татар, литовців, кримчаків, московитів, білогвардійців, німецько-фашистських загарбників, то ті, що вціліли, мають шанс швидко збудувати хату і вижити, застосовуючи матеріали, які завжди під ногами. Власне, це і робить Катерина. Попереджена про невідворотність виконання вироку, вона знову і знову зводить стіни свого будинку. Достеменно так, як це робили мільйони українців упродовж усієї своєї історії. Катерина рятує не тільки свій дім, а й тих, кого він прихистив і зберіг від зимової стужі, голоду, війн, пожеж, революцій та повеней. Роль Катерини режисер довірив своїй доньці Іванні. Така роль – це великий подарунок, бо прожити 400 років в одному фільмі і ще в такому фільмі – це мало кому так пощастило, я думаю, чи кому взагалі. А з татом дуже добре мені працювати. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ фільму «Толока». Прем'єрні покази заплановані на 12 березня. Чернігів зустрічатиме новий туристичний сезон різноманіттям яскравих та активних подій, масштабними івентами, фестивалями, виставками та майстер-класами. Новий календар подій на 2020 рік вже з'явився у місті. Його цьогоріч зробили більш інформаційним і зручним, поділили його не за місяцями, а за сезонами, аби користувачеві було простіше знайомитися з подіями, що відбуватимуться, і вибрати саме ту, на яку він очікує. В цьому році запровадили і друковану його версію. Перший номер вже днями побачить світ. В цьому році в Чернігові у вигляді газети, в якій календар події власне опублікований і додані у ті інформаційні блоки про Чернігів. Ми додали до своєї газети цікавинки про Чернігів. А це губернські відомості, як раніше подавали там Чернігів. Обов'язково гороскоп на такий туристичний сезон для людей, які проживають в місті Чернігів, і власне ті, які приїдуть. На містян і гостей у цьому сезоні чекає багато цікавинок. Одні з найяскравіших заходів відбудуться вже цієї весни, каже Катерина Литвин. Великою такою подією, однозначно великою для міста Чернігова, стане 27 березня. А вперше в нашому місті ми будемо відзначати День Магдебурзького права. Ми знаємо про те, що Магдебурзьке право було в Чернігові, але тим не менше ніколи не привертало до цього велику увагу. Ми запрошуємо фахівців, які свого часу захищали свої дисертації з цієї теми,
і які можуть розповідати про наше магдебурзьке право і які права Чернігів мав. Крім цього, у квітні відбудеться великий великодній ярмарок. Традиція ярмаркування в Чернігові вона була, і Красна площа, вона все своє життя була торговою площею, і чому б не повернутися і не дати створити таку нову платформу для наших містян і гостей нашого міста, аби в одному місті купити всі найкращі і такі унікальні продукти. І основна задача нашої ярмарки – якомога більше виробників саме місцевих привезти на алею і святкувати разом. П'ятниця і субота – це будуть дні, коли ми можемо зробити великі закупи, а відповідно вже в неділю на саму Пасху ми можемо святкувати і долучитися до великого концерту. Родзинкою ж весни, за словами організаторів, стане у Чернігові дводенний фестиваль «Хоррорфест», який відбудеться 15-16 травня. На містян і гостей чекає конкурс тематичних костюмів, показ фільму «Вій» на великому екрані біля Катерининської церкви, а також нічна екскурсія містом. Ознайомитися з усіма заходами, що заплановані на 2020 рік, можна на офіційному сайті Управління культури і туризму Чернігівської міської ради.